Без авто, пішки чи на велосипеді франківців закликають долучитися до тижня мобільності. Цей тиждень щороку з 16 по 22 вересня святкують у понад 5 тисячах міст Європи. У Франківську заплановано чимало заходів – мистецькі акції, лекторії та флешмоби. 16 по 22 вересня у місті проведуть Європейський тиждень мобільності. Франківців закликають відмовитися від власного авто та пересісти на велосипед чи громадський транспорт. Зараз кількість автомобілів неупинно зростає. Все більше бачите авто на вулицях міста, які запарковують наші тротуари. Їх велика кількість з'являється в центральній частині міста. А це все негативно впливає на комфорт, якість перебування мешканців та туристів, які відвідують наше місто в його центральній частині, ну, взагалі загалом. Івано-Франківську покращилась інфраструктура для велосипедистів та пішоходів, каже голова Руслан Марцінків. Утім, роботи ще чимало. У планах навіть створити комунальний велопрокат у міському парку. Відтак підписав хартію про проведення тижня мобільності у місті. Наше завдання за рік наздоганяти 5 років, що зробила Європа, тому ми повинні працювати дуже сильно над розвитком цієї структури. Приємно, що такі ініціативи є, що наші служби долучаються, що є якісь цікаві ідеї. Є і критика, де немає критики, але хочу сказати, що хто не працює, хто не робить, відповідно, і немає критики. А хто працює, то завжди будуть критичні зауваження. Тому ми продовжуємо цю роботу, не зупиняємося. Є певні помилки, є певні недопрацювання, але в ході роботи вони виправляються. Упродовж тижня у місті буде зо 30 різноманітних заходів. Це і лекторії, конкурси та флешмоби. А також для малечі продемонструють фільм. Головні заходи в рамках Європейського тижня мобільності будуть зосереджені 16, 17 та 18 вересня, але також 22 вересня пройде дуже відомий захід «День без авто». Тобто мешканці міста будемо закликати використовувати інші альтернативні способи добирання на роботу, наприклад, велосипедом, піша хода, громадський транспорт. Буде відокремлений такий лекційний сектор, де будуть мати можливість виступити різні лекторії з громадських організацій, представники нашого департаменту. Це буде вулиця Сотника Мартинця, якраз неподалік від уже відомого облаштованого піднятого пішохідного переходу. Також будуть заходи для наших діточок. Наш патруль проведе для них такі невеличкі навчальні заходи, як себе поводити при переході дороги і тому подібне. Також для дітей організуємо такий захід, як конкурс «Малюнки на асфальті». Тиждень мобільності проводять у більше ніж 5 тисяч європейських містах.